Вітання усім телеглядачам. Це Мар'яна Баняс та рубрика «Наготуємо, нагодуємо». Сезон кабачків розпочато. Отож, сьогодні ми з вами приготуємо дуже просту та смачну страву, а саме кабачкову м'ясну запіканку. Отож, інгредієнти на столі. Розпочинаємо! Для початку нам необхіден один кабачок та тартка. Натираємо наш кабачок на велику тартку. Так, відкладаємо наш кабачок. Далі нам необхідно натерти моркву. Також на велику тартку. Отож, нашу моркву ми вже натерли. Тепер нам необхідно наш кабачок відтиснути, віджати від лишньої вологи і перенести в іншу масочку. Thank you.
кабачок ми наш віджали. Тепер беремо свиний фарш, або будь-який м'ясний фарш, може бути курячий, може бути індичачий, який полюбляють. Тут 300 грам, висипаємо у миску побільше. Додаємо сюди натерту моркву. Наш кабачок. Додаємо сюди спеції. У мене тут малина паприка, базилік. Солимо, перчимо за вашим смаком. Та вбиваємо два яйця. І усе ретельно перемішуємо. Беремо два зубчики чесноку та дрібно нарізаємо. Висипаємо нарізаний чесник у нашу масу і ще раз все перемішуємо. Отож, наша маса кабачково-м'ясна уже готова. Тепер нам потрібна форма. Змащуємо її олією. Розмащуємо нашу форму. Форму нашу ми змастили. Тепер нам потрібно засипати її панірувальними сухарями. Це необхідно для того, аби панірувальні сухарі забрали вологу лишню. Рівномірну шапку зробимо. Тепер викладаємо нашу масу у форму.
барвиста. Та розрізняємо її. Тепер нам необхідно взяти один помідор та нарізати його кільцями. І викладаємо наші помідори на нашу запіканку. Так. Нашу запіканку ми ставимо у духовку при температурі 180 градусів на 45 хвилин. Поки наша запіканка у духовці, ми для гарної скоринки натремо сиру. У мене моцарела. Пройшло 30 хвилин, ми дістали нашу запіканку з духовки, аби засипати її твердим сиром, щоб отримати красиву скоринку. Засипаємо все гарненько. Отож, сиро ми вже посипали, тепер ставимо у духовку ще на 10-15 хвилин до повної готовності. Отож, наша страва вже готова. Обов'язково спробуйте приготувати цю сезонну страву вдома. До нових зустрічей, па-па!